І все ж таки конфлікти йде можливі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Ми говоримо про те, якщо не повномасштабне вторгнення російське, можливо, на масштабні території України, а можливі локальні. Локальні ескалації, локальні бойові дії, конфлікти, то де це може бути, на вашу думку? Наскільки це вірогідно, по-перше, зараз все ж таки? І, по-друге, де, в яких точках? Ну, це цілком ймовірно, тому що наші західні партнери, як ми називаємо майбутні партнери по НАТО, вони завдяки їхній розвідці, спільно з нашою розвідкою, постійно повідомляють про те, що не просто скупчені війська, а є певний сценарій розвитку цих ситуацій. Що вони будуть робити? Ну, в них в їхньому генеральному плані є прописані процедури, як їм атакувати нашу країну. Це буде гібридна атака, яка буде відбуватися інформаційно, вона буде відбуватися військовим шляхом, звісно, вона буде відбуватися економічним шляхом. Тобто вони будуть робити різні речі одночасно. Це їхня генеральна стратегія. Чи будуть вони атакувати одразу великою кількістю військ, я думаю, що цього не буде. Вони будуть робити покроково. Тобто спочатку вони зроблять, це може бути на півдні, це може бути на сході, це навіть може бути на півночі з боку Білорусі якесь локальне вторгнення. І вони будуть дивитись, яка буде реакція Заходу. Хоча вчора президент Сполучених Штатів чітко сказав, що якщо тільки зайдуть російські військові і почнуть вбивати українських військових, це і є привід для того, щоб застосувати максимальні санкції, які вже було озвучені, що саме вони будуть робити. Пане Тому Олексію, що не було навіть під час холодної війни між Радянським Союзом та Сполученими Штатами. За характером озброєння, за кількістю військ, які розташовані поблизу різних частин наших кордонів, знову ж таки, який план найбільш вірогідний, які локальні конфлікти можуть бути і в якого характеру, тобто з якою застосуванням якої зброї, якої інтенсивності? Ви знаєте, якщо поставити себе на їхній пік і подивитися, що би я робив на їхньому місці, я думаю, що скоріш за це навряд чи буде вторгнення із метою захопити Київ, це не буде вторгнення з боку Білорусі. Це, скоріш за все, буде на сході, на Луганському чи Донецькому напрямку. Може, це буде південний напрямок. Розумієте, наше військо спроможне дати відсіч, але в порівнянні з російським військом, в них значна перевага у кількості людей, у кількості озброєння. Лобову атаку ми з ними, звичайно, не зможемо витримати. Тому ми будемо вести війну в інший спосіб, невеликими групами, умовно кажучи, навіть якщо треба буде партизанську війну. Але що вони будуть робити, ще раз, мені здається, що скоріш за все, вони просто будуть робити невеличкі атаки, починаючи з нашого сходу. Скоріш за все, мені щось, наскільки я знаю, це така інсайдерська інформація, це скоріш за все буде Луганський напрямок. Угу. Яка нам найбільше необхідна зброя або підсилення у цих регіонах? Якого характеру? Знову ж нам протитанкову зброю, наче з Британії, але може Росія авіацію, наприклад, за що маловірогідно, це більш масштабно, але все ж таки на морі там інший характер війни, то чого нам найбільше необхідно для підсилення? Ну, треба подякувати Її Величності Королеві Великої Британії за ту підтримку, за ці літаки, які прилітають до нас з протитанковим озброєнням. Треба подякувати Сполученим Штатам за те, що вони дали згоду країнам Балтії, Естонії, Латвії, Літві передати джавеліни, їхнє озброєння Сполучених Штатів, яке знаходиться в цих країнах, передати в Україну. Це найбільш вирогідна атака, це буде танковий удар чи інші бронетехніки. Тому нам потрібно протитанкове озброєння, яке нам зараз, велика подяка цим країнам, вони нам надають. Як ми зможемо давати відсіч? Вже були декілька днів тому, приїхали хлопці якраз з ротації, були спроби атакувати, просто перевіряли. Настільки була мета
щось захопити, а просто перевірити боєздатність наших військ. Ми дали добру відсіч, тому ми готові до супротиву. Але ще раз кажу, українська армія, вона не може напряму протистояти в прямому бою з російською армією, яка переважає нас і кількістю озброєння, і кількістю живої сили. Тому у нас, на щастя, більш сучасне озброєння з'являється, і саме так, ця підтримка теж необхідна. Спасибі вам за коментарі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку.